У Дніпрі пройшов студентський чемпіонат з боксу. Він тривав 4 дні. Нагороди отримали 36 спортсменів зі всієї України. Дехто навіть представлятиме країну на міжнародних змаганнях. Подробиці у сюжеті Андрія Замкового. 4 дні напружених боїв. Визначилося 10 пар фіналістів. Так, у Дніпрі пройшов масштабний боксерський турнір. У ньому взяли участь 120 спортсменів. Усі представники різних вишів. Організатори підкреслюють, головною нагородою першості не лише кубки та грамоти. На кону мрія кожного юного боксера. На основі цього турніру буде створена збірна України серед студентів, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу. І Всемирної універсіаді, яка состоїться в наступному році. Хоча на ринзі боксери-аматори, трибуни повні. Кожен фінал глядачі зустрічали оваціями. Першим на ринг вийшов киянин Андрій Єфимович. Хлопець займається боксом понад 8 років. У власних силах не сумнівався і виграв бій. Був дуже хороший, я до нього довго готувався. Був настроєний на хороший бой. Був одразу настроєний на перемогу. Вийшов, доказав, що я чемпіон. Фіналів дісталися троє дніпровських боксерів. Серед них – 21-річний студент Дніпровського університету внутрішніх справ Костянтин Пінчук. Він виступав у категорії до 91 кілограма. З виснажливого двобою наш земляк вийшов переможцем. За плечима Костянтина вже є престижні нагороди, у тому числі і міжнародного класу. Ну, моє найбільше досягнення – це я виграв чемпіонат Європи по молоді. Вот, Кубок України виграв в прошлом году. В этом году був дуже сильний турнір в Херсоні у пам'яті Мангера. Міжнародний турнір, 8 стран було з недавніх. Тепер на переможців і призерів першості чекають закордонні змагання. Так, студентська збірна боксерів готуватиметься до чемпіонату Європи, що пройде у вересні.